Розглянемо дерева, кущі та трав'янисті рослини. Квіткові рослини – це в нас будуть дерева, кущі та трав'янисті рослини. Так, вони мають однакову будову. Вони всі мають коріння, стовбур, листочки, квіти, пліди з насінням. Так, переглянь, будь ласка. Ще раз, насіння, плід, квітка, листки, стебло та корінь. Назви відомі тобі рослини. Де вони живуть? Розкажіть, яка у вас улюблена рослинка? Назви всі її частинки. Є різноманітні рослини. Рослини відрізняються між собою та чим вони схожі. Ось представник вам є береза, є калина, а є кропива. Погляньте, береза, вона вища, ніж калина та кропива. Ще чим відрізняється? Будовою стовбура. Зверніть, будь ласка, увагу, що береза, так само, як і усі абсолютно дерева, вони покриті корою. Стовбур у дерев дещо товщий, ніж у кущів, а може бути товщим в багато-багато разів. Тим паче товщий, ніж стовбури трав'янистих рослин. Ось у нас є калина. Погляньте, будь ласка, в берези є один стовбур, а в куща калині маленьких стовбурців їх багато. Калина, кропива – це рослини. В них є корінь, стебло, листки, квіти, плоди та насіння. Береза – це дерево. У дерев є одне міцне дерев'янисте стебло. Ми його називаємо стовбур. Бачимо ось берізки з їхніми стовбурами, білими з чорними цяточками. Це особливості цього дерева. Кущ. У кущів є кілька дерев'янистих стебел, тонших, ніж у дерева. А кропива – це трав'яниста рослина. У трав'янистих рослин стебло м'яке та соковите, наче травичка. Порівняйте конюшину, бузок і дуб. Чим вони подібні, а чим вони відрізняються? Отже, забудовою рослини об'єднують у дерева, у яких є одне дерев'янисте стебло, його називають стовбур. Кущі, у яких є декілька дерев'янистих стебел, тонших, ніж у дерева. І трав'янисті рослини або трави, у яких є м'які і соковиті стебла. Будь ласка, спробуй назвати дерева, які ви знаєте. Спробуй назвати відомі тобі кущі. Назви, які тобі відомі трав'янисті рослини. Трав'янистих рослин дуже багато. До дерев належить тополя, дуб, береза, вишня, каштан, яблуня. Це смородина, шипшина, малина, калина, ліщина, бузок. Сон трава, конвалія, тюльпан, проліска, подорожник, кульбабка тощо. Які рослини є деревами? Правильно, деревами є ті рослини, які мають одне міцне стебло. Його називають стовбур. Які рослини є кущами? Кущі мають кілька дерев'янистих стовбурців, так? Тобто стебел.
А які ж рослинки є травами? Ті рослини, які низенькі, так, і що вони мають? М'яке соковите стебло. Я вам опишаюся.